Доброго дня, дорогі друзі! Чергова зустріч в нашій Академії натхнення. І сьогодні ми запросили вас на дискусію, запросили вас на розмову про значення аматорських дитячих театральних студій, взагалі про виховання і театральну освіту. І спробуємо розібратися сьогодні разом з Веронікою Тищук, провідною акторкою Мукачевського драматичного театру. Людиною, яка є і засновницею власної юнацької театральної студії «Трикутник», і викладачем Ужгородського інституту культури і мистецтв. Вона, до речі, автор цікавої дуже книги, яку ми вам презентуємо. Ну і давній друг яскравої країни. Ми разом були в Грузії, ми проводили імпрезу біля моря, імпрезу над Латерицею. Вероничка, вітаю вас. Дякую, що в цей суботній день зголосилися поспілкуватися, поділитися думками і досвідом. І все ж таки, чи народжуються акторами, чи стають. І поговоримо сьогодні про сходинки театральної майстерності. Ще раз вітаю. Вітаю вас, пані Олено, дуже приємно. Вітаю усіх, хто приєднався до нас, і взагалі всіх тих, хто виявив якусь зацікавленість і бажання поспілкуватися сьогодні. До речі, я така людина, люблю пошуткувати, і сьогодні мені перша думка, яка прийшла зранку, коли я проснулася, що це перший мій в житті, в моєму житті, отакий ефір, коли я не в якомусь вбранні театральному, а в домашніх тапочках сиджу і намагаюся поділитися тим, що я дуже люблю, і тим, чим я займаюся вже більше як 35 років. Досвід я маю великий і акторський вже близько 27 років, для тих, хто мене не знає, а в педагогіці вже більше 30, практично 35 років вже мій педагогічний стаж. Я думаю, що я цікава може бути сьогодні тим, що я представляю ту когорту викладачів, які мають оцю мистецьку вертикаль, як ми називаємо. Тому що зазвичай кожен вибирає собі якийсь об'єм роботи, якийсь віковий ценс, да, дитини, наслідки і так далі напрям. І в цьому напрямі працює, подеколи поєднує. Так сталося в моєму житті, що спочатку я маю режисерську освіту, працювала актрисою, ставила і ставлю в професійному театрі трошки. Але так сталося, що наступив момент у мене як актриси, коли я відчула, що в театрі для мене немає можливості проявити себе більше, ніж того вимагає репертуар і так далі. І мене розпирало, як ми говоримо, дуже було багато енергії, і я не знала, куди її виплеснути. І моя сестра, яка сама педагог в звичайній школі, сказала: прийди до нас, до діточок, просто розкажеш про театр. От з цього почалося. Я прийшла, розказала про театр, побачила дитячі очі, побачила, скільки дітей щасливі від того, що прийшла актриса до них взагалі, що вона з ними спілкується. І потім в процесі нашої першої зустрічі виникло таке бажання: а що, якщо нам теж щось придумати? От. І я зрозуміла, що в першу чергу це потрібно мені, для того, як для актриси. Я зрозуміла, що я стільки тренажу в моєму житті, в театрі не буде ніколи. А тут я кожен день, навчаючи інших, була сама у цьому творчому процесі, і фізичному, і емоційному, розумієте, так, і інтелектуальному. Тобто я була, мала постійно цю школу. Віронічка, до речі, наш проєкт називається «Академія натхнення». Чи можеш ти стверджувати, що от власне діти і той дитячий аматорський театр є джерелом натхнення для вас? Звичайно. Звичайно. По-перше, багато хто з нас пам'ятає, Станіславський говорив, треба спостерігати за дітьми, треба відкрити собі дитину, зберегти в собі дитину і її ставлення до творчості взагалі. Тобто залишатися дитиною. А залишатися дитиною ми можемо тільки тоді, коли ми постійно з ними спілкуємось. Тому що вони нам відкривають свій дитячий світ, про який ми вже давно забули, або починаємо забувати. А вони не дають цього. От і чому ми почали з того про вертикальцю? По-перше, розумієте, є різні педагогічні напрямки, і, звичайно, завжди було так,
от за 30 останніх років я бачила, що перші, наприклад, роки, коли ми починали, театральних педагогів, особливо в початковій мистецькій освіті, було дуже мало, їх практично не було. Займалися цим звичайні викладачі в школах, бібліотекарі, там якісь просто творчі люди і так далі. Але час змінювався, змінювався театр, нові вимоги виникали, розумієте? Театральні школи вищі вимагали нових студентів, нових кадрів для себе. І дуже було багато років таке, знаєте, дефіцит кадрів страшний. І, може, із-за того у нас на Україні набагато пізніше цей творчий дитячий рух якось більш повільно відбувався, як, наприклад, у європейських країнах, чи в Росії, чи в Білорусі, бо я багато їздила на гастролі, я знала, як відбувається там справа у цьому розуміння. І коли ми починали, нам було дуже важко, тому що не було спеціальних програм, розумієте, так? Нам треба було самим навпомацьки, да? Це шукати, знову відкривати для себе Станіславського, шукати інших театральні течії, напрями. Зараз набагато легше, зараз багато літератури, зараз сам театр український вже на такому піднесенні, дуже багато молоді прийшло в театральну педагогіку, і це тільки величезний-величезний плюс. Розумієте, коли мені, наприклад, говорить Вероніка Вікторівна, а скільки ви будете ще викладати? Я чесно кажу, я, може, вже і відійшла від цього трошечки, хочеться своєю творчістю займатися, але я не можу піти тільки тому, що я чекаю, хто мене замінить. Я дуже хочу, щоб прийшов хтось, хто мою модель керівництва, мою модель, моє бачення театральної студії, дитячої, юнацької і старшої, дорослої, буде повторювати, розумієте? Багато. Дівчинка, от питання. Ви сказали, що, звичайно, для вас було важливим початок заняття з дітьми, да? Ви сказали, наскільки важливе для розвиток театрального простору країни те, що поширюється аматорський дитячий театральний рух, і ми це, дякувати Богу, бачимо. А от скажіть, будь ласка, наскільки важливо для дитини, і що би ви порадили батькам? Чому і чи варто віддавати дітей в аматорський театр? І яких дітей ви би радили спрямовувати до театрального мистецтва? Дуже хороше питання, дякую. По-перше, це питання, воно не просто якби звучить на деяких багатьох форумах. Мені довелося бути учасницею декількох міжнародних театральних конференцій по питанню театральної освіти взагалі. І дуже цікаві люди були із-за кордону, і мені завжди було цікаво порівняти і так далі. Ми своїм досвідом прийшли до того, що починати серйозно займатися театром, серйозно, але в ігровій формі, зрозуміло, так? Yeah. З таким вже більш науковим підходом, як ми це робимо, десь приблизно з 10 років. Поясню чому. Дуже багато є колективів там, де малюсінькі дітки, дуже багато. І це непогано, тому що дитина вводиться поступово у цей театральний простір. Але там зарано ще нагружати їх якимось правилами, якимось цим же тренінгами, які мають все ж таки не просту структуру, скажімо так. Мало того, дитина має бути готова і фізично, і емоційно, і ментально, і емпатично, так, до того, щоб зануритися у цей досить непростий мистецький світ. А якщо дитина ще не готова, вона не вміє сфокусуватися, і ви тоді за ці 45 хвилин, годину тратите більшу частину на те, щоб, вибачте, їй хочеться поїсти, деякі хочеться ще поспати, діти втомлюються, вони дуже загружені в своїх школах. Ми прийшли до того, і я так більшості викладачів рекомендую, і навіть в школі мистецтв, який ми викладаємо, з 14 років я викладала, зараз вже перейшла на більш на вищу освіту, Євген Віталійович продовжує викладати, ми багато років просили, сварилися, розумієте, щоб нас зрозуміли, що якщо є програми мистецьких шкіл на 5, на 6, на 8 років, це не значить, що треба брати дитину 6-річку. Навіть на музичний інструмент, ви знаєте, є музичний інструмент, де треба, щоб підросли пальчики. Так. Тобто, так і у нас, дитина має бути вже сформована, а коли вже зовсім просто, я батькам говорю, ваша дитина готова до театральної студії тоді, коли вона добре читає, коли вона може записати
не виводити, а записати те, що їй сказали. І коли вона готова до спілкування, вона може мати якісь проблеми з цим. Ми це виховаємо, ми це натренуємо. Ми, це є театр, це є психокорекція, це є, да, дуже популярна течія, називається театротерапія. Вона дуже, дуже близька, і психологи дуже раді, що багато акторів тепер співпрацюють з ними. От так. А взагалі, от хочу вам привести приклад, на одній з наукових конференцій в місті Миколаєві я познайомилася дуже цікавим мужчиною молодим, він із Болгарії. І він розказував, як в Болгарії вони відносяться. Ви знаєте цю країну також, дуже творча країна, близька нам, да, моментальності. Вони мають вже цілі, їм дозволила держава, як коли вони вступили в Євросоюз, величезні гранди отримувати на мистецьку освіту. Уявляєте, гранди цілі. Тобто там підтримуються взагалі школи акторські. І у них воно поділено на таких три етапи. Перший етап – це діточки, які починають, їх починають занурювати театрально, якби, світ 4-6 років. Але там все тільки в ігровій формі. Але там тільки поки що їх вчать спілкуватися між собою і отримувати від вистави те, що їм треба отримати. Емоційний якийсь. Як, такий цей. Але далі там йде такий у них проміжок. Вони говорять, що цей проміжок такий перехідний. Вони не заставляють, рекомендують. Це отакий проміжок між 8 і 12 років. Я так думаю, що у них ця більшість дітей якби відпочиває від театру. Вони просто глядачі. Вони їх виховують дуже хорошими глядачами. Розумієте? Тобто їм, у них такі заняття, які виховують в них хорошого глядача і повагу до театру взагалі. А от уже слідучий етап, вони називають його від 12 до 20 років. Уявіть собі, до 20 років, ми для себе говоримо до 18, до 20, оце вже йде посилений етап тренінгу, напрямку, там, де вже формується, там, де вже йде бачення, чи піде дитина або юнак далі в професію, чи йому достатньо того рівня, розумієте? Чому? Я запитала, а чому до 20? Також мені було цікаво. У нас же ми як робимо? До 16, до 17, закінчив школу, десь вже йде далі, так? Або в коледж, або йде в інститут, той, хто бажає. А вони говорять, у них все ж таки залишилося ще трошечки от такий нюанс, що в творчі вузи вони не спішать приймати тим, кому 17-18. Знову ж таки, бачите, 20, коли ти вже повнолітній, коли ти вже розумієш, чи потреба, чи є в тобі потреба взагалі цієї професії. Чи ти готовий до тих важких випробувань, бо це страшні випробування, ви знаєте, інститут не кожен може витримати навіть емоційно. Ну, так що, якщо вам цікаво це, і був дуже цікавий приклад Австрії, нам розказували, що в них взагалі, ну там суто репертуару, от, бо ми багато з колегами говоримо про репертуар дитячий, у них дитячий репертуар побудований, називається профорієнтаційні, ми кажемо, і як. Тобто вони разом з дітьми або залучають таких драматургів, які хочуть, вони пишуть п'єси про пожарників, про лікарів. Розумієте, так? Про акторів. Це таке вже суспільне значення. І, до речі, дуже дякую, що ми нашу розмову от в бік репертуара трошки, да, розгорнули, тому що, мені здається, це питання бентежить завжди будь-якого професійного театру, тим більше аматорського. От розкажіть, будь ласка, що для вас є фактором обрання тієї чи іншої п'єси? І від себе додам, що я була захоплена і дуже горда тим, що саме ваш дитячий театр «Росінка» взяв гран-прі на театральному фестивалі «Золотий мандарин» в Батумі з такою авторською п'єсою, да, «Обирати вам». Тобто розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до того, щоб не тільки ви пропонували дітям певний там класичний казковий репертуар, а як ви прийшли до того, що і діти от інтегрувалися в процес створення п'єс, в процес створення вистави такої життєвої, цікавої і, ну, як ми бачимо, яка дуже-дуже актуальна.
Дякую за питання. Ну, по-перше, для мене репертуар, слово взагалі репертуар і питання репертуару дуже важливі. Я буваю, можу 3 місяці, 4 місяці, півроку шукати матеріал. Я ніколи не спішу хапати те, що відоме, але от там хтось уже поставив, розумієте, або мені пропонують, я прочитаю. Але якщо у мене все ж таки більш професійний підхід до цього, тому що нас навчили ще в інституті, по-перше, якщо це має бути цікаво не тільки тобі, а це має бути цікаво тим, хто буде з тобою працювати, і тим, хто буде це дивитися. Раз. Перше. Далі. Треба враховувати, знову ж таки, вік виконавців. А про це дуже багато колективів забувають. Третє. Треба враховувати можливості, знову ж таки, творчі, а далі вже інформаційні, матеріальні і так далі, і так далі. Дуже для мене таке болюче питання, коли ми віддаємо всі сили, і матеріальні, і духовні, і батьківську підтримку, а вистава грається тільки один раз. Я категорично проти оцих одноразовостей, тому що тоді, як кажуть, напрасний труд, да? А вона має жити, ця вистава. І знову ж таки, треба думати про те, формат її який буде, чи можна буде її також само вивести, да? Чи показати, на якій площаті і так далі. На жаль, часто, ви знаєте, це як голова такого форуму творчого, такого бумонду, цього фестивалю чудового, що багато колективів не можуть часто показати виставу тільки тому, що вона не виїзна. Правда? Або кількість учасників велика. Щодо стосується росинки, знову ж таки, той склад росинки, який ви бачили, ви ж там в основному вже підлітковий вік, але вони займалися у нас, починаючи, хто з 9 років, хто з 10, хто з 12, і вони, навчаючись, ми зрозуміли, що вони вже багато в нас можуть. І просто сталася така подія мистецька, що до нас завітали в наше невеличке місто Мукачево на западному кордоні, так, України, харківчани. Це був такий форум дуже мистецький, цікавий, з різними такими вони своїми творчими платформами. І вони завітали до нас, і вони знали, що у нас є діти, і вони запитали, чи можемо ми з вашими дітьми що-небудь таке придумати цікаве, от у вигляді перформанс і так далі. Ми віддали дітей ніби на те, це був просто як тренінг, але ж з цього їхнього тренінгу, ми ніколи не, в мене нема такого, що от це ми, а це, я завжди дітям кажу, і ми самі до сих пір їздимо на майстер-класи, як учасники, ми всюди, ну, вчимося, щось таке цікаве. І тому ми дали дітей. Ми дали дітей, і був в цьому і плюс, і був мінус в цьому. Плюс в тому, що діти наші, які, ми вважаємо, і так були готові, але ці молоді люди харківські своїм розумінням творчого процесу відкрили їх якось іще, відкрили в них можливість оце створювати своє, відкрили в них бажання поділитися сокровенним. Так? Ну, от, оце великий-великий був плюс. А щодо мінусу, ну це вже більше такі, ну, поради. Ми зробили просто висновок, що трошки треба обережніше до цього ставитися, або бути все ж таки присутнім на таких заняттях, бо ми настільки довірилися людям. І потім просто в розмові з дітьми було таке. А нам сказали, що школа це не треба, акторська, що Станіславський це вже отстой. Розумієте, почалися якісь такі дітям. Розумієте, так? Меседжі, так, які проти, ну, які вступили в протиріччя. Ну, тобто нав'язування своєї методики, свого бачення. Ну, тут має бути просто так, розумієте, так, педагогічний, режисерський, етика, знову ж таки, всі забувають, що є етика і режисерська, а не тільки акторська. І, до речі, Вероніка, отут теж цікаве питання. Наскільки ви би радили от таку нову, свіжу, як то кажуть, кров інколи вливати в свій колектив. Тобто, наскільки ви вважаєте гарною практикою обміну режисерами, і наскільки від того виграє і колектив, і режисер, який має можливість працювати, може, з іншим колективом. І, наприклад, я теж замислююсь, щоб, може, запропонувати якісь нові форми, може, під час нашого наступного, я сподіваюся, фестивалю імпреза «Надлатери». Це у нас з вами був прекрасний, як на мене, досвід, коли ми на морі, в Залізному порту, да, попросили вас і інтегрували різні творчі колективи в прекрасну
таку імпровізовану, але дуже зворушливу тоді виставу про Івана Купала. Да, да. Тобто вам довірили керівники своїх дітей, по-моєму, дуже було красиво, зворушливо. От щодо довіри і взаємообміну між режисерами колективу? Ну, я тільки за. По-друге, дивіться, звичайно, що скільки керівників, стільки колективів. За кожним колективом стоїть керівник. І це говорить на всіх фестивалях, що видно почерк, так, руку майстра, подеколи, стиль його, який, ну, це важко не помітити. Знову ж таки, якщо викладач відкритий новим враженням, то і діти його відкриті, звичайно. Це залежить від керівника. По-друге, знову ж таки, згадуючи от зараз болгарського педагога цього, він сказав, є у них період, оцей з 18 до 20 років, коли вони рекомендують змінювати майстра. Тобто у них дуже хороша є ідея, що ти маєш право, і у них це відкриті двері. У нас, я думаю, такого ще нема. Тобто будь-хто може прийти в будь-який колектив і сказати, можна я у вас постажуюся, так? Можна я у вас це? Для чого? Для того, що коли вони, якщо вони вже вибирають професію актора і йдуть в театральні вузи, для того, щоб вони були відкриті, так як вони були раніше відкриті, і могли знайти спільну мову з будь-яким майстром і зануритись у його стиль, а не стояти, як я знаю, чому так бояться викладачі інститутів, дітей, які вчаться в театральній студії. Нам не треба таких, які навчені, але виявляється, коли вони починають вчитися, вчаться ті, хто вже продовжує мистецьку освіту, розумієте? А не з вулиці прийшла дитина. Тобто все ж таки ми в своїх студіях дуже багато їм даємо. А вже як натаскана дитина чи ні, це вже справа викладача. Ми робимо все, навіть коли ми допомагаємо поступати і в вуз, у нас вже більше 20 учнів, і це, я вважаю, хороша цифра, ми за це не гонимося, які пішли і в Карпенка-Карого, і Харків, і в Росії, розумієте, де тільки можливо вчаться. Ми даємо їм тільки напрям і трошечки їх відкриваємо, а далі ми залишаємо навіть на тому рівні, не шліфуючи, бо ми розуміємо, що потрібна ця органічність, і хай ми навіть цим обманюємо прийомну комісію, тому що вони розуміють, дитина, ой, яка дитина яскрава, а тільки потім вже кажуть, а ви десь вчилися? Ну дуже нам приємно, що останні роки називаючи слово. Залишаєтесь, намагаєтесь залишити таку оригінальність і незайманість. Так? Індивідуальність, розумієте? Так, але... Навіть великий режисер Мейерхольд говорив, акторові треба виховувати його індивідуальність. Він цим і цікавий, ми не можемо бути кліше, як під копірку, розумієте? І в дитині це головне. І я, навпаки, я дуже полюбляю, я знаю, що є такі викладачі, особливо в великих містах, де у них конкурси великі, так, де у них є вибір величезний. До них можуть прийти 100 дітей, а вони собі так, ми вибираємо тільки десятку кращих, наприклад. Ну, в них є така можливість, і ми раді за них, бо це дійсно круто, коли ти із хороших вибираєш найкращих. У нас так повелося з самого першого дня. Ми їх прослуховуємо, але ми беремо практично всіх. Всіх. Навіть таких, у яких, ну явно на перший погляд, якісь там дефекти мовлення, щось там фізіологічно, може, дитина, або вона трошечки відстає, дуже закрита. Ми даємо можливість спробувати. А вже потім дитина сама розуміє. І в нас були чудові випадки, просто такі, що ми до сих пір не можемо це. Коли дитина, наприклад, по півроку просиділа взагалі десь під стільцем, розумієте? А зараз вона закінчила Карпенко-Карого інститут, пішла професію. Тобто є дати можливість дитині освоїти оцей сценічний простір і себе в цьому просторі. А далі буде ви. Вероніка, скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви не женитесь за кількістю. Ви не є студією, яка там готує, як дійсно якісь там орієнтаційні курси акторів, а ті, хто не йдуть в професію, от що в них завжди залишиться по життю, і як може їх доля складатися, якщо вони не пішли в професію, але вони
пройшли оцю школу, оцю сходинку в дитячому віці аматорського театру. Ну, це ви відповіли моїми словами. Це те, що я кажу при першій зустрічі батькам. У нас нема цілі готувати їх акторами. Ніхто не буде натаскувати, розумієте? Це все залежить від долі і від дитини самої. Але в нас є ціль засобами театральності, цими всіми елементами сценічної дії, які нам заповів ще Станіславський, і інші течії, які ми вивчаємо зараз у сучасні, розкрити особистість, розумієте? Допомогти їй в будь-якій професії. Я не знаю, можливо, ви про це знаєте. Для мене було таким відкриттям років 20 тому, коли я прочитала в одній монографії, що в Японії акторська майстерність – це предмет, який входить в загальну учбову програму будь-якої школи. Тобто японці – нація, яка, ви знаєте, дуже обдарована, вони це зрозуміли перші. Потім Велика Британія, ну, зрозуміло, бо там Шекспіровський край і так далі, вони зрозуміли, що основи акторської майстерності даються вже в школі для того, щоб допомогти будь-якій дитині, будь-якій розкритися, бути креативним, як зараз говорять, вміти спілкуватися, вміти впливати, вміти керувати своїми емоціями, те, чого не навчають в школі. Бо в школі кожна вчителька викладає тільки свій предмет. Правда? Навіть вчитель початкових класів, або, як ми говоримо, вчителька продовженого дня, у неї яка задача? Щоб всі були ситі, зроблені уроки, щоб вони не бісилися, так? Ну, подеколи їх там зорієнтувати. Акторська майстерність, якщо вона грамотно подана, якщо вона, розумієте, від простого до складного, як я кажу, методом простих ігор спочатку, казочок якихось просто баловства, ми потім поступово-поступово вводимо оці вправи, спеціальні тренінги. Деякі вправи, наприклад, в моєму підручничку, цьому маленькому, я кажу, маленький підручничок, у нас є вправи, які ми придумали самі з дітьми за ці роки, я краще і дуже горда тим, що діти підказали, як можна з простої якогось забавлянки такої, так, баловства, праву, які потрібно розважати. Я кажу батькам, уявіть собі, якщо дитина закінчила школу мистецтв чи просто студію театральну і отримала оцей багаж таких, от такого, знань, навичків таких, їм набагато легше. Уявіть собі, я завжди кажу, який креативний лікар, якщо він пройшов акторську школу. Яка чудова вчителька! А я знаю, наприклад, на своїй сестрі, яка обожнює театр, і займалася у мене колись, починала театральні студії при школі, привела з собою вчительів. І вони до сих пір, розумієте, говорять, це були кращі роки життя. Як вони мені потім розказують, як вони це перетворювали на своїх уроках, які в них були цікаві уроки, кращі серед інших, розумієте, в цю метод театралізації цей. Далі, я завжди кажу, що я зразу бачу прокурора чи адвоката, у якого є акторські здібності. Це видно, розумієте, бо людина вміє. Бачите, ми тепер в країні маємо навіть президента-актора, так що, в принципі, все реально, да? Один приклад. Вероніка, хочу окремо зупинитися дійсно на той книжці, на підручнику. І я навіть не вважаю, що це маленька книжечка, бо, по-перше, це результат вашої серйозної праці, вашого досвіду, а по-друге, дякуючи все ж таки і державній підтримці, бо я знаю, що вам допомогли видати цю книжку через те, що ви отримали таку престижну премію, да, започатковану Закарпатською обласною державною адміністрацією, тому ми вас вітаємо з тим, що у вас і було бажання, і була можливість поділитися досвідом. Можете трошечки нам презентувати цю книжку? А я хочу сказати, друзі, що ми би з радістю побачили в чаті ваші питання до Вероніки, до нас, як організаторів театральних проєктів. Тому пропоную нас не тільки слухати, а і долучатися до дискусії разом. Будь ласка, про ваш підручник. Ну, я так коротенько, то він такий, бачите, він невеличкий, за обсягом він
ну, десь 120 сторінок. Як виникла ідея? Він мені важко дався, чесно скажу, тому що створити щось своє, десь взяти краще якісь такі зразки, да, мудрих мислей, як кажуть, і все це, ну, він більш практичний, розумієте? Я, спілкуючись з колегами, з багатьма, навіть з різних міст, особливо по області, будучи на різних майстер-класах, семінарах, всі жалілися про те, що для дітей, для підлітків немає книжки, в якій би вони могли, ну, по-простому, та, по-домашньому, пояснити і навіть і про тренінг, що таке тренінг, і про систему Станіславської, про інші системи. І взагалі от якийсь такий, такий якийсь записничок, який би допомагав на перших порах, особливо тим, хто починає тільки перші кроки в педагогіці. Я розумію, як це важко. Мільйон конспектів, а тобі треба йти на урок і його провести, розумієте? І тому, кажу, важко дався, тому що я його писала на протязі 2 років, тому що в мене настільки мало часу було для цього. Я десь на папірцях. І дійсно, потім виникла проблема, як його видати, бо розумієте, це зараз не дуже дешево. Ну, так сталося, що я отримала спочатку обласну премію, потім премію міську за кращу роль в театрі імені Духновича, і там досить хороша була фінансова така підтримка, і я зразу це вклала у підручник. І я навіть не сподівалася, чесно вам скажу. Ну, по-перше, що я отримала від цього підручника спочатку? Я отримала звання вчитель-методист. Я, може, для тих, хто, я знаю, роками люди працюють в музичних школах, мистецтв, і навіть і не можуть навіть атестуватися, тому що є правила, ви знаєте, це є такі ще правила системні, ти маєш якусь методичку випустити і так далі, і так далі. От, я до цього йшла багато років, і все не було часу. А тут вийшла книжечка, і виявилося, що ця книжечка настільки стала популярною, що в мене перше видання, я так думала, може 50 примірників зробити. Ну добре, зроблю 100 примірників. І в мене всі 100 примірників розійшлися практично десь на протязі півроку. Ну, а і мені прийшлося зараз її перевидати вже, ну, на прохання тих, хто її не отримав. От. Мало того, вона складена так, це перший, якби, перші етапи, перші кроки по Станіславському, тут більше робота автора над собою, іменно тренінги. Але тут є багато такого, що допомагає і студентам, студентам перших курсів, як мінімум. І навіть мої колеги, які викладають у коледжі культури і в деяких вузах, вони придбали цей підручник і дуже мені дякували вже за те, що коротко, ясно, вони можуть пояснити студент на будь-яке таке питання. Віронічка, до речі, в нас якраз і питання, як можна замовити цей підручник. Скажіть, може поділитися контактами, куди вам писати, як замовляти, скільки він коштує. І, ну, ми та планували, якщо ви зустрілися всі в Мукачево на Демпрезе, на Латориці, презентувати там. Від себе можу сказати, і вас попрошу як автора до жовтня притримати декілька десятків екземплярів, тому що сподіваємося, так трошки на правах реклами, що нам ніщо не завадить вже восени все ж таки провести імпрезу над Латорицею, провести наш театральний табір на Чорному морі, імпреза біля моря в липні цього року, і все, дякувати Богу, до того йде, що нам це дозволять, і ми зберемося однодумцями біля моря поспілкуватися, потренуватися і по щось таке поставити, придумати в театральному мистецтві. Отже, скажіть, як замовити ваш підручник? Я думаю, що зараз, щоб не гаяти часу, ми просто лишимо контакти вам, напишемо, так? От, а взагалі хочу сказати, що його, якби, собівартість його 120 гривень. Тобто я 120 гривень коштує він на друкованій типографії. От таку суму я ніскільки не хочу заробляти ні на кому, а стільки, скільки він обійшовся, просто він прошитий гарно і на хорошій такій політурці, знаєте, і виділено все. От, до речі, я, ну, якщо треба буде, я також, або ви на сторінці можете там у вас скинути зміст, що там є, щоб ми не тратили час, і люди побачать, і маленький словничок театральний тут зроблений, якісь поради такі. І навіть зробила я правила і закони сцени, це те, що ми передаємо учням, як кажуть, із уст в уста, а це ніде зазвичай не сформовано в одну якусь це. А я зробила такі кодекс етичної поведінки, да? Так, взагалі те, що ми вчимо їхали, що діти так, хтось прослухав, а хтось запам'ятав, а це більш таке, ну, знову ж таки, допомогу театральному викладачу.
І, Вероніка Вікторівна, є питання щодо ваших практичних порад. Я так думаю, що від колеги. Питання, що би ви порадили акторам 12-річним, як зняти оці психологічні зажими, як допомогти розкритися дитині, якщо вона почала займатися, ну, от виникли в цьому проблеми. Тобто, які є такі ваші особисті, може, прийоми? Ну, знову ж таки, тут також в книжці є цілий такий розділ, можна буде звідси взяти, уже конкретно вправи. А взагалі, для мене саме головне, от з першого дня і взагалі, і з дітьми, і з підлітками, і з студентами, і з професійними акторами, для мене головне і в репетиції, і в процесі створення вистави – це атмосфера. Все. Це те повітря, яким ми дихаємо. І від того, як ти створюєш цю атмосферу, так буде дитина і розкриватися. Звичайно, чому наша професія дуже складна? Бо ми і психологи, ми працюємо з душею, ми працюємо з тонкими організаціями, такими ментальними, такими речами, прозорим предметом, як говорять, душа. І дуже важливо, ну, вибачте, не просто не навредіть, а іменно розкрити, захистити і десь дати можливість дитині відчути, що вона зможе. Я ніколи не кажу дітям, ти талановитий. І мене так вчили. Ніколи не бросайтеся цим словом, ти крутий, ти талановитий і так далі. Тому що час розсудить, який він, розумієте? Але є головне слово, ти зможеш. І ще в мене є любиме слово, давай попробуй. З першого дня я говорю дітям спочатку в формі просто бесіди, індивідуальної бесіди. Я маю зрозуміти, що дитина відчула від мене якийсь контакт, і вона вже мені довіряє. І тільки після того я її ввожу в якусь групу, може бути невеличку. Це ну, щодо тих дітей, які тільки починають. Якщо дитина приходить уже більш-менш така активна, десь займалася там в якихось гуртках, там трошки інший напрям. Там треба цю дитину тепер все ж таки в наш сценічний простір, тому що вона може принести щось інше, те, що буде вже заважати нам, розумієте? Як завжди я кажу, наша задача така дуже здібну дитину, яскраву, енергійну, трошечки, да, трошечки її до всіх, а та, яка не дотягує, її підняти. І ви бачили оце, коли є ця атмосфера творча, дисципліна обов'язково, з цим борюся всюди, з усіма школами, з усіма гуртками, і навіть як за цикловою комісією акторської майстерності у коледжі, всі викладачі мені якби підпорядковуються. Перше, що я їм кажу, коли бере майстер-курс, дисципліна, панове, я вас просто настраюю, тому що ми бачимо потім наслідки того. Коли просто йде загравання, панібратство, учитель вам друг, цього не може бути, розумієте? Це має бути тактично, по-доброму. Але дитина і в 10 років, і в 15, вона має розуміти, що можна, що ні. Є вчитель, є якась дистанція, а є вправи або тренінг, де немає дистанції, ми всі обнімаємось, і ми йдемо ну, раніше так казали, і обнімашками завершуємо, і цілуємо один одного, і дитина має піти з репетиції довольна, як мінімум. А, Вероніка Вікторівна, от дуже цікаве питання. Ми його, до речі, піднімали на нашій минулої зустрічі з хореографом, засновником своєї хореографічної школи Андресом Капіншем. А зараз дуже модно, популярно на театральному просторі аматорських театрів напрямок комерційних театральних студій. Да? Тобто, коли не держава фінансує і не держава забезпечує умови для розкриття творчості, не держава оплачує труд педагога, а це створюється на комерційних засадах. І з одного боку, це більше, можливо, можливості якісь нових методик, да, нема ніяких там вимог, рамок, програм. А з іншого боку, ми бачимо таку певну залежність від батьків, від того, що вони оплачують тобі, і, значить, вимагають, щоб кожна дитина була фаворитом, кожна дитина отримала якісь там неймовірні ролі. І от що би ви порадили, і як ви вважаєте, от все ж таки, що робити? Заробляти гроші
іти на такі поступки, да, чи все ж таки, ну, тримати якусь свою дуже серйозну і важливу місію? Дуже таке цікаве питання, складне і дуже актуальне. Ну, на своєму досвіді можу сказати, ми пройшли ці всі етапи, навіть не так. Ми більшу частину життя я працювала з державними установами. Спочатку, звичайна школа, там 10 років у мене була театральна студія, досить цікава, і багато дітей пішли в мистецтво, і були, навіть був театральний клас, який здавали заліки, іспити. Далі, школа мистецтва також державна установа, де діти оплачують навчання, але у багатьох були льготи, ну, ви розумієте, були льготи, так. І багато дітей, і ми також багато років про це говорили, що є діточки, які не мають можливість платити, особливо там напівсироти, багатодітні, але вони здібні діти. Ну, держава давала і дає такі можливості таким дітям займатися. Але навіть дивіться, в учбових закладах є бюджетні місця, є місця контрактні. Так, тільки тепер ми прийшли до того, що вирішили спробувати своє. А своє, от стикнулися з тим, мені важко про це говорити, тому що я, знову ж таки, я завжди, мій принцип по життю, я за якість, а не за кількість. І взагалі питання грошей для мене в мистецтві стоїть десь там. А тут мусиш, хочеш мати приміщення, мусиш за нього платити. Хочеш бути вільним від усіх державних установ, значить маєш бути підприємець, платити налоги, правда? Податки. Далі, але ми от зараз починаємо цю форму, спробували відкрити свою акторську школу, де в нас, до речі, є підліткова група і доросла, і дуже багато дорослих людей цікавляться, і ми дуже щасливі з того, що вони, що є такі люди, яким цього не вистачає. Питання, звичайно, грошей стоїть, але воно більш символічне поки що, ми так для себе вирішили. Тільки для того, щоб витримати цей баланс, як театр говорить, по нулям, да? Продаємо спектакль, заработали і тут же його потратили, пустили в діло. Поки це так, щоб розгорнутися на щось велике, це, ну, дійсно треба гроші. Але знову ж таки, не хочеться це ставити на поток, ну, це моє особисте, не хочеться. А по-друге, я думаю, що якщо ми будемо розвиватися і побачимо, що є велике бажання багатьох, я думаю, ми знайдемо якісь також форми. Хтось може платити, а хтось не дуже може платити, і це треба враховувати. А, можливо, якраз той європейський досвід, австрійський і інших країн, які ви наводили, треба теж взяти до уваги і вимагати, щоб от якраз на розвиток таких недержавних театральних студій теж була грантова допомога, можливо, допомога якихось там фондів. Бо, звичайно, от мені особисто, як керівнику організації, теж дуже важко витримати цей баланс, коли ми, наприклад, бачимо і знаємо, що є прекрасні театри, які мають цікаві постановки, які мають цікаві задумки, але через брак коштів вони не можуть поїхати в Мукачево, вони не можуть поїхати на Золотий Марин на Думі. Ми теж, зі свого боку, намагаємося шукати якісь можливості. Пам'ятаєте, як це було з Росинкою, коли допомагала там все Закарпаття, щоб діти поїхали в Грузію, і коли вони привезли гран-при, мені здається, що всі, хто навіть там декілька гривень дали, а були такі зовсім невеличкі суми, да, але вони були горді від того, що вони цією допомогою помогли достойно дітям виступити і довести свій рівень. До речі, про рівень, Вероніка Вікторівна, в нас є ще питання. Ще одну репліку можна останньому. Ми прийшли до того, якщо у вас хороший потужний колектив, якщо у вас є готовий продукт, хороша вистава, а тим більше, яка оцінена на фестивалях і так далі, а хто не дає її, це просто треба врегулювати з керівництвом. Є платні послуги, є платні концерти. Ми собі на деякі фестивалі заробили тим, щоб ми організовували разом з театром, орендували театр, нам дозволялося це офіційно, і ми продавали свої вистави, розумієте? І ми цим могли собі, якщо це грамотно зробити офіційно, або благодійним білетом, або запрошенням таким, і пояснити, що ми збираємо на поїздку і так далі, я думаю, глядач завжди знайдеться. Да, це правильно. Єдине, як на мене, і я теж бачу,
що ну не можна, не знаю, як це вам вдається, але як на мене, ну не можна об'єднувати і адміністративні, і режисерські, і менеджерські, і якісь там да піар, рекламні всі напрямки в одній особі керівника. І ну, у вас прекрасний тандем із Євгеном Віталійовичем, якого ми дуже поважаємо. Знаю, що прекрасна ваша донечка Веронічка теж долучається і допомагає. Так що дякувати Богу, і хай надалі складається і розвивається ваш прикутник. Може, він буде багатогранним колись. Питання від колег, які нас зараз слухають, що би ви порадили з приводу підвищення кваліфікації? Бо для деяких це зараз ну, не просто питання свого саморозвитку, а я так розумію, і питання ну, якось підтвердження посадових своїх повноважень. Да? Тому знаю, що зараз ви працюєте в Інституті культури і мистецтв, да? Тобто коледж отримав новий статус, отримав нові можливості. Чи є у вас можливість і в якій формі підвищувати кваліфікацію керівників аматорських театральних студій? Ну, відповідаю. Ну, по-перше, практично кожний вуз зараз проводить різні наукові практичні конференції. І треба просто слідкувати, от, наприклад, у нас Ужгородський інститут культури і мистецтв, ми новий вищий заклад, зараз проходимо акредитацію дуже серйозно. Ми на сайті, у нас є свій сайт, і там є ну, попередньо, завжди ми пишемо, який майстер-клас ми готуємо. Ми самі запрошуємо багатьох із різних інших вузів творчих, до нас приїжджають. Тобто зараз це дозволено, це не коштує ніяких таких грошей. Просто треба бути у цьому просторі, вивчати, де який вуз хто пропонує. І Євгеній Павлович на своїй сторінці часто пише, Євгеній Павлович на своїй сторінці часто пише, там, запрошений на такий-то майстер-клас, або готуюся до проведення майстер-класу такого, то це просто треба відслідковувати. І звичайно, хочу тільки сказати, друзі, кому цікаво то питання, а ми зі свого боку маємо ну, досить потужну групу імпреза в соціальних мережах, і якщо у вас будуть бажання, ви можете туди направляти інформацію про всі ті події, всі ті майстер-класи, які в подальшому можуть бути вам цікавими, і ви можете отримати не тільки досвід, але й конкретний сертифікат про підвищення да, кваліфікації. Ми обов'язково спробуємо домовитися із Вероніковою Вікторівною, з Євгеном Віталійовичем, з інститутом щодо можливих підвищень кваліфікації під час імпрези над Латорицею восени. Так що давайте просто спілкуватися, давайте створювати разом цей простір взаємозбагачення. Да? І є одна репліка з приводу того, що не треба боятися і пропонувати дитячий театральний продукт на продаж. Питається, чи справді це можливо і законно. Ну, я скажу, що да, дійсно, друзі, все залежить від тої форми, якою ви просто, ну, по-перше, в якій формі ви зареєстровані, або як приватний підприємець, тоді взагалі це все просто, або як громадська організація, тоді вам потрібно просто це робити як благодійні такі акції. Вероніка Вікторівна, що ви ще додати з цього? Ну, знаєте, зараз настільки молодь, такий рух пішов, оцей волонтерський такий, творчий. Дуже багато таких є благодійних організацій, які самі шукають такі колективи, які можуть презентувати себе, розумієте? Просто треба в інтернеті це шукати, і я думаю, оці фестивалі всі, які проходять, і взагалі от імпреза, наприклад, фестиваль, я дуже вам вдячна, що ви якось так раптом прийшла вам така хороша ідея приїхати в Мукачево і знову ж таки в маленькому містечку зробити яскраву країну, яка вже була потужна яскрава країна в величезних таких регіонах. І бачите, під час фестивалю ви також робите і майстер-класи, правильно, і є якісь, чим корисні фестивалі? Тим, що ми починаємо спілкуватися один з одним, дружити. От, наприклад, я дружу з Одеською школою театральною багато-багато років, так? З харківським колективом багатьма, з київськими колективами. Ми можемо обмінюватися думками, обмінюватися інформацією, і можна робити такі
як це називається, обміни творчі взагалі. Коли один колектив приїздить в інше місто до другого колективу, а потім вони обмінюються, як це роблять хореографічні і хорові колективи, дуже потужно. Театральні колективи чомусь цього бояться, а не треба цього боятися. Бо дуже було б приємно, як ми, коли ми зустрічаємо харків'ян, а харків'яни кажуть, мукачівці, давайте, приїжджайте до нас. І з тим самим обмін, знову ж таки, майстер-класами. А коли приїжджають гості, це знову ж таки, дивлячись, яка форма. Є нормальні, треба просто виясняти це, чи це благодійне, чи це по білетах ви від якоїсь організації. Це можна, це все реально. Просто і мені вони... здається, тут дуже важлива співпраця власне з директорами театрів. І я хочу там подякувати і трошки поправити вас, Вероніка Вікторівна. Ідея проведення першого дитячого театрального фестивалю належала директору вашого театру Юрію Федоровичу Глебі. І я йому за це дуже вдячна. Насправді я боялася занурюватися. Цей простір дитячого аматорського театру був мені невідомий. А отак дякувати вашій підтримці, ініціативі Юрія Федоровича, мені здається, що в нас, ну, насправді, цьому році, якби не завадив нам карантин, майже 40 вистав було подано на конкурс. І в нас була серйозна задача всі ці вистави правильно розподілити, правильно дати можливість презентувати свою очередь. Ну, шалені такі були плани, все зруйнував карантин. Ну, от тільки живемо мріями, що ці всі плани вдасться здійснити восени. І все ж таки дуже сподіваємося і ще раз оголошуємо, що літо, імпреза біля моря, сподіваємося, що в липні буде в Залізному порту. І чекаємо, до речі, вас і ваших дітей. Можна я вже тоді від себе трошечки вас прорекламую, хоча це не прореклама, це порада. Я знаю, що зараз на зв'язку я просто бачу дуже приємно, я вже пізнаю і по фотографіях. Є керівники колективу, які приймали участь у зараз театрнет фестивалі. Я вже багатьох для себе відкрила колективів, дуже шикарні колективи є. І я хочу сказати, що не треба боятися все ж таки фестивального руху. Я все ж таки за такий живий фестиваль, який робить яскрава країна. Бо ми якраз, от дитячий театр «Русинка», ми приклад того, що ми починали з невеличкої роботи, пам'ятаєте, «Мауглі», і нам не вистачило нагороди тільки тому, що формат, ми були трошки перелякані і не розуміли свій рівень тоді. А коли ми побачили, що у нас є рівень, і ми можемо з кимось позмагатися, то кожного року ми покращувалися і отримали спочатку декілька номінацій, а остання наша робота вже отримала гран-прі і можливість і Грузії, і на морі себе якось проявити. Тому це я дуже щаслива, що іменно яскрава країна одна з таких фестивалів, які не тільки дає можливість показати себе, а є ще виховний процес і навчальний, бо ви дуже багато робите конференцій, коли столів так само, обмін думками, це дуже-дуже важливо. Дякую, я думаю, що ми всі за цим дуже скучили, у всіх є вже бажання повернутися в офлайн режим, вийти з мереж, вийти з дистанційного спілкування і нарешті побачити очі, почути подих і відчути серце один одного. Друзі, дуже мало часу залишається до кінця, бо я розумію, що ми можемо спілкуватися про багато речей, але будемо поважати час і знаємо. Є пару ще хвилин для того, щоб ви подумали і поставили свої запитання. Вероніка Вікторівна, а я дозволю собі наприкінці нашої зустрічі спитати, які ваші творчі плани і мрії по закінченню карантину? Чим збираєтесь займатися, а може вже займаєтесь? Бо театрам, і ми за вас дуже раді насправді, і не заздримо, а радіємо, що вам вже дозволені репетиції, ви вже готуєтеся до зустрічі глядача. От трошечки про ваші плани і мрії в післякарантинному житті. Ну, по-перше, дуже би хотілося відновити роботу
театр-студії «Трикутник», тому що ми починали набирати оберти, і раптом у нас все зупинилося. Але це також в нашому краї це поки що неможливо. У нас ще такий карантин, що нам не дозволяється проводити учбові заняття, і ми вже чекаємо, дуже чекаємо. А по-друге, зараз головна ціль моя – це іспити. На акторському відділенні у мене перший курс мій, який випускається, і дуже ми переживаємо, як ми пройдуть ці наші державні іспити творчі. Бо ви розумієте, для акторів онлайн не показати виставу, а показати якісь тільки уривочки, оце переживаємо. Гідно їх випустити. Багато хто з них, ми знаємо, вже хочуть продовжити навчання у вищих навчальних закладах. А деякі вже хочуть вчитися заочно і, можливо, підуть у театри. У нас в Закарпатті 4 професійних театри, дуже цікаві, дуже різнобарвні. І я думаю, їх вже будуть чекати, щоб вони себе спробували вже професійно. От, і фестиваль, завершується фестиваль «Театр Нет», про який я вам сказала сьогодні. І є вже у нас і якісь висновки, аналіз наших вистав. От, ну, чекаємо все ж таки сьогодні, який буде висновок по режисурі, тому що мені взагалі цікаво просто, що говорять професіонали, і критики, і режисери. Я все записую, а потім для себе роблю якісь висновки, щоб знати, як далі як працювати. А бачите, ну трошки нам не вистачило часу, можливо, і я зараз звертаюся до наших слухачів, можливо, якщо ця тема вам буде цікава, то ми просто запропонуємо ще одну зустріч, можливо, долучимося до зустрічі не тільки з Веронікою Вікторівною, а й з іншими колегами. Наскільки важливі театральні конкурси, фестивалі, що треба виносити і привносити цей фестивальний, саме театральний простір. В нас є багато ідей. Я хочу ще раз наголосити, щоб всі цікаві Академія натхнення слідкували за нашими анонсами і самі пропонували нам ті теми і ті напрямки, які ми можемо розкрити в Академії натхнення. Всіх була рада бачити, всіх хочу запросити нарешті побачитися влітку імпреза біля моря. Всіх запрошую в Мукачево і сподіваюся, що восени нічого нам не завадить провести імпрезу на Латориці. А вам, Вероніка Вікторівна, бажаю гарного завершення карантину, здійснення всіх ваших творчих особистих планів. Дякую, що ви були разом з нами. Ще раз прошу вас надіслати посилання, а ми зі свого боку будемо раді ваш підручник тим, кого він зацікавив. Зі всіма вітаємося і прощаємося. Дякую усім за чудову зустріч. Тримайтеся, не опускайте руки. Все у нас буде добре. І хай цей час, який був в ізоляції, я бажаю, щоб ви приніс якусь користь вам, просто творчу для нових якихось задумок, планів, для натхнення творити щось і радуватися разом із своїми учнями. Всім дякую. Наша наступна зустріч в Академії натхнення в понеділок о 17:30. Будемо спілкуватися і ділитися думками і досвідом, наскільки важливі, потрібні для розвитку творчості дитячі оздоровчі табори і дитячі проєкти. Отже, зустрічаємося в понеділок о 17:30 в Академії натхнення.